Вітаю вас, друзі. Був на так званій Росії один пропагандист, який сам себе називав дядя Слава. Він ненавидів Україну, закликав захопити Україну та знищити українців. Україну в составі Росії, що непонятно. Що ви сьогодні глупий вопрос задаєте? Та як ви знаєте, напевно, карма усе ж таки існує і з ним щось почало відбуватися. Не можу зрозуміти, що з нами відбувається. Родні мої, говорити не можу. Скажу коротко. Є прекрасна новина. Пропагандист, який розпалював ненависть проти України і який організовував збори для армії окупантів, нарешті подох. Поздравляю вас від нашої багатомільйонної аудиторії. Зичимо йому вічного шкварчання у пеклі. І єдине, що шкода, що подох він не від якоїсь невідомої доброї статуетки чи роботи невідомих добрих людей, а від хвороби. Причому добила його, що особливо смішно, російська ж медицина. Ну, у нас ж вибрання, ви самі створили проблему, і тепер рішення продається, чи нам ще залишається. Йому на так званій Росії не надавали належного лікування, і, як каже його син, лікарі припустилися якоїсь страшної помилки. І з нетерпінням чекаємо, коли до дяді Слави долучиться іще Рамзан Кадиров. Він останнім часом якось дуже погано виглядає. Це не від душі, я тобі говорю. Була дата, не сюди спускати. Я просто не міг із вами не поділитися такими прекрасними новинами. Але тема цього випуску дещо інша. Ми знову будемо говорити про ситуацію на фронті. Російські пропагандисти ніяк не можуть зрозуміти, чому ж вони не захопили Авдіївку. Я не знаю, чому. Навіть, вопрос, у мене відповіді ні. А знаєте, чому? Проте, як завжди, я вам нагадую, вам варто підписатися просто зараз на мій канал і ще натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Влітку цього року самопроголошений губернатор Білгородської Народної Республіки Гладков казав, що необхідно терміново захопити Харків. Що ще можна зробити для безпеки території, особливо приграничних районів? Харків присоединить до Білгородської області. Він тоді це сказав не просто так, бо він, вочевидь, знав про плани російського командування. І влітку росіяни таки спробували поперти. Правда, не на сам Харків, а на Куп'янськ, казали, що от-от і вони його захоплять. Судя по всьому, в скорому часі ми будемо брати цей город. Віртуальні перемоги так званої Росії усе зростали і зростали, і російські пропагандисти вже от чекали, коли ж вони зайдуть усі разом у Харків, і тоді переможуть обов'язково у цій війні. Лишилося зовсім трошки. То взяття Харкова, скоріше всього, буде означати вже окончання вообще всієї цієї війни. Проте минуло вже більше 3 місяців, відколи росіяни націлилися на Харків, а ситуація, я б не сказав, що дуже кардинально змінилася. Хоча російські загарбники постійно намагаються тиснути на Куп'янськ. Ну і в районі Сватово-Куп'янська, здесь наші війська продовжують питатися давити короткі атаки. Тим не менш, деякі обмежені, але успіхи у російської армії на цьому напрямку все ж таки є. Від початку, коли росіяни почали наступати на цьому напрямку, вони навіть змогли досягти деяких успіхів. Південніше, неподалік від Сватове, у них був дійсно локальний прорив фронту, але пізніше ситуацію вдалося стабілізувати і відкинути росіян. Зараз же на Куп'янсько-Сватівському напрямку росіяни продовжують періодично контратакувати і так само атакують їх і Збройні сили України. Самі навіть російські пропагандисти на це скаржаться. На Купінському направлінні отражено 11 атак ворога. Основна мета супротивника на цьому напрямку зрозуміла. Вони намагаються відволікати наші сили, які наступають, а також вони дуже хочуть поквитатися за свій провал минулорічний, коли їм довелося тікати із Харківщини. Що відбувалося не так? Під Балаклеєю, під Ізюмом. Але повторити такий успіх, який мали сили оборони України під час Харківської наступальної операції, росіяни не можуть, тому що ситуація дуже серйозно змінилася, та й насправді Харківська наступальна операція десь є на межі із дивом. За цей рік росіяни багато чому навчилися, провели мобілізацію і зробили серйозні висновки. Але й сили оборони України не стоять на місці. І постійно, регулярно контратакують російські сили на Донбасі.
даному напрямку. Учора прекрасне відео показав підрозділ «Кракен». Хорошо, так і работаємо, так і работаємо. Максимально акуратно. Зробили 3-4 вистріла і вибухи. Бої там дуже важкі. Росіяни кинули на штурм новосформовані сили, і вони доволі значні. І я радий, що ви допомагаєте силам оборони України також і на цьому напрямку, що трохи, але полегшує бойову роботу. І так, ви, напевно, правильно подумали. Я знову буду говорити про дрони. Дрони «Камікадзе», на які видавали кошти, успішно працюють на усіх ділянках фронту і у тому числі на Куп'янському напрямку. Ось підрозділ «Кракен» знищив російську БМП. Досить багато дронів від вас отримала також і тактична група «Адам», яка дуже добре працює цими дронами і кожен день знищує величезну кількість техніки та особового складу ворога. І так, я знову скажу, що нам потрібно, щоб у наших військових було набагато більше дронів. Послухайте командира підрозділу «Ахілес», який працює якраз теж на цьому напрямку. Ну от ми дивимося, там фонд «Юнайтед-24», там інші фонди. Держава, якби всі купують, а де ж воно все на фронті? Я відповідаю на це питання і нашим глядачам, щоб було зрозуміло, що інтенсивність бойових дій, порівняно, це, напевно, можна порівняти тільки з Другою світовою війною за своїм масштабом. Застосування всієї техніки, піхоти і в тому числі засобів ВПЛА. Вона достатньо потужна, ця інтенсивність. І тих об'ємів, які надають нам в рамках загальновійськової допомоги від Об'єднаної Європи, Сполучених Штатів Америки, і тих засобів, які виготовлюються та закуповуються всередині нашої держави, їх недостатньо для того, щоб прикрити повну потребу фронту. Тому так, друзі, будь ласка, продовжуйте донатити на FPV-дрони, які надзвичайно важливі сьогодні на фронті. Нагадую, що у мене у телеграм-каналі ми кожен день збираємо на нові партії і стараємось купувати за один день хоча б 100 одиниць. Таким чином ми можемо закривати із вами потреби багатьох підрозділів на абсолютно усіх ділянках фронту. І я вам вкотре дякую за цю серйозну допомогу. А тепер давайте поговоримо іще про Авдіївку. Учора з'явилося ось отаке відео. Дивіться, на чому штурмує, пацани. Подивіться внимательно. Це на Первомайку штурм йде, хлопці. Полуторки, їдуть опять в сторону Алмаза. У багатьох телеграм-каналах сміялися із росіян, мовляв, подивіться, вони штурмують наші позиції під Авдіївкою на полуторках. Це такий автомобіль, який було виготовлено іще до Другої світової. Але насправді тут немає нічого смішного, тому що, по-перше, росіяни продовжують штурмувати Авдіївку, а по-друге, це були не полуторки, це були ті самі вже знайомі нам із вами Урали. Можна, звісно, насміхатися із росіян, і ми час від часу так і робимо, це правильно, з ворога треба сміятися, але не варто його також і недооцінювати. Кожен день поблизу Авдіївки тривають дуже-дуже важкі бої. Росіяни застосовують абсолютно усе озброєння, яке у них є, ну хіба що крім хімічної або ядерної зброї, та намагаються Авдіївку знищити і оточити. Вони там масово дохнуть, вони втрачають техніку у величезних кількостях, але усе одно продовжують, немов зомбі, далі і далі наступати. І частковий успіх у них усе ж таки є. І кожен день повторюється одна й та сама картина. Російські колони висуваються уперед, а потім горять. Але це, звісно, ні у якому разі не м'ясні штурми. І баби нових наражають, якщо що. А слава Богу, армія Росії м'ясні штурми не практикує. А потери техніки я називати не буду. Хто хоче, може полістати їх по вражеським ресурсам. Паралельно повторюються також знайомі нам із вами історії зі зверненнями родичів мобілізованих росіян. Щойно вони починають на якомусь напрямку дохнути, одразу вибігають оці їхні там дружини і кажуть: «Владимир Путін, помогіте!» Так само сталося і у випадку із Авдіївкою. Ребят запугивають, угрожають. Всі угрози вплоть до розстрілу. Уважаємо Владимир Владимирович, ми чекаємо вашої допомоги. Ситуація поблизу Авдіївки і справді надзвичайно складна. Вона ускладнена також і тим, що якщо ворог просунеться вперед на кілька кілометрів із флангів, то тоді дійсно буде дуже ускладнена логістика до Авдіївки. Але сили оборони України не стоять на місці і контратакують, на що пропагандисти також скаржаться. Закріпитися там не вдалося, тому в ближайші дні українці контратакували, отодвинули
пришлось наступать чуть южнее. Тем не менее, здесь активність противника була і вона була успішна. Зараз поки рано казати, що російський наступ на цьому напрямку зупинено, але можна точно сказати, що принаймні от такий бліцкриг у них точно не вдався. Хоча вони дуже сподівалися захопити Авдіївку просто отак із наскоку. Тепер же російські пропагандисти сидять і себе питають, а навіщо взагалі російська армія туди поперла? Армія Росії вирішила таки перейти в контрнаступлення і вибрав для этого самое подходящее, что может быть, штурмовать практически в лоб один из самых укреплённых районов Украины. Умови, у яких наші воїни тримають оборону, надзвичайно складні. Наше із вами завдання – хоча б трошки полегшити їхню роботу, хоча б трошки їм допомогти захистити себе та знищувати ворога. І до 110-ї бригади, яка також на Авдіївському напрямку, від вас прийшла чергова партія допомоги. Дякуємо спільноті Стерненка. Від 110-ї окремої механізованої бригади імені Марка Безручка, роти ударних безпілотних авіаційних комплексів за надані вогневі засоби для ураження і знищення окупанта. За вашою допомогою ми наближаємо перемогу. Слава Україні! Героям слава! Завдяки вам ми можемо допомагати також і підрозділам на інших ділянках фронту. І 82-га десантно-штурмова бригада отримала іще 100 дронів камікадзе також від вас. Воїни підрозділу Wild Division 82-ї окремої десантно-штурмової бригади дякують спільноті Стерненка та особисто Сергію за допомогу в наданні чергової партії дронів. Слава Україні! Дякую вам за постійну і потужну підтримку Сил оборони України. Ви маєте усвідомлювати, що далі легко не буде. Буде доволі складно. Будуть серйозні виклики перед нами. Росіяни готуються іще влаштувати нам дуже складну зиму. Почали використовувати нові безпілотники, які звучать ось отак. Накопичують вони також і нові запаси ракет для ударів по нашій енергетиці, будуть комбінувати ці удари із іншими засобами повітряного нападу і будуть одночасно намагатися атакувати наші підрозділи на фронті. Тому наше із вами завдання – усвідомлювати це все, бути готовими і тільки посилювати, і ще раз посилювати підтримку Сил оборони України.